The Russian Federation Armed Forces continue the special military operation. In the Kupiansk direction, the enemy's attempt to attack Kuzemovka of Lugansk People's Republic was foiled by preemptive strikes by army aircraft, artillery fire and heavy firing systems. Up to 60 Ukrainian soldiers, 2 tanks, 1 infantry fighting vehicle, 3 armored personnel carriers and 4 pickup trucks were destroyed. In the Krasny Liman direction, an attempt by the Ukrainian armed forces to attack in the direction of Kolomychiha and Zhitlovka of Lugansk People's Republic has been thwarted. As a result of army aircraft and artillery fire, the enemy units were halted and dispersed. More than 30 Ukrainian personnel, 2 infantry fighting vehicles and 3 Cossack armored vehicles were destroyed. In the Donetsk direction, the Ukrainian armed forces made unsuccessful attempts to restore the position of their troops in the areas of Andreevka, Kurdyumovka, Avdiivka and Marvinka of Donetsk People's Republic. Up to 60 Ukrainian personnel, 2 tanks and 5 armored fighting vehicles were destroyed in 24 hours as a result of the shelling. In the South Donetsk direction, the enemy attempted to counterattack in the areas of Slatkoye, Shevchenko and Novomayorskoye in Donetsk People's Republic. The Ukrainian units were halted by airstrikes and artillery fire and pushed back to their initial positions. The enemy's losses in this direction amounted to up to 40 Ukrainian personnel killed and wounded. 2 infantry fighting vehicles and 5 pickup trucks were destroyed. Operational, tactical and army aviation, missile troops and artillery struck 3 enemy command posts in the areas of Kupiansk of Kharkov region, Svyatogorsk and Konstantinovka of Donetsk People's Republic. Moreover, 74 artillery units and firearm positions, manpower and military equipment in 195 areas were engaged. 2 temporary locations of foreign mercenaries were hit close to Kramatorsk of Donetsk People's Republic. 1 US-made AN-TPQ-37 counter-battery radar station was destroyed near Kaleniki of Donetsk People's Republic. 2 storage sites for missile and artillery weapons and ammunition for the Ukrainian armed forces have been destroyed near Tabaevka of Kharkov region and Primorskoye of Zaporozhye region. Fighter aircraft of the Russian Aerospace Forces has shot down 1 Mi-8 helicopter of Ukrainian Air Force near Salidovo of Donetsk People's Republic. 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles were shot down by air defense forces in the areas of Golikovo of Lugansk People's Republic, Pesky, Kyrilovka, Nikolskoye, Novotroitskoye, Yegorovka and Dolginka in Donetsk People's Republic. In addition, 8 HIMARS and Olha MLRS projectiles were intercepted close to Popasne and Lysychansk of Lugansk People's Republic, Novopetrukovka, Volnovaha and Kuybyshevo of Donetsk People's Republic. In total, 336 airplanes and 178 helicopters, 2,609 unmanned aerial vehicles, 391 air defense missile systems, 6,970 tanks and other armored combat vehicles, 908 combat vehicles equipped with MRLS, 3,652 field artillery cannons and motors, as well as 7,450 units of special military equipment have been destroyed during the special military operation. Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів чергове засідання Ставки. Командувачі доповіли ситуацію на конкретних напрямках, на найважливіших напрямках. На Донеччині Бахмут, Солидар зараз, як і раніше, найбільш гаряче, найбільш болісно. Робимо все, щоб допомогти нашим хлопцям на цьому напрямку, нашим героям, які тримають там оборону. Кожен, хто там, заслуговує найвищої вдячності. А зараз окремо подякую прикордонникам Чопського загону, які воюють саме на Бахмутському напрямку і сьогодні приземлили черговий літак окупантів. Луганщина і Харківщина, зміцнюємо наші сили, південь, продовжуємо мінусувати можливості окупантів, кордон укріплюємо увесь периметр. Чорноморська акваторія, працюємо, щоб у підсумку калібрі могли бути хіба що на дні. Звичайно, обговорили подальші кроки в напрямку повної духовної незалежності України і захисту нашої держави від неформальних мереж впливу держави-терориста. Окремо розмова на Ставці щодо енергетики, хід відновлення і захист об'єктів.
Працюємо над цим постійно. Зараз у світі завершилась, на жаль, без серйозних рішень дискусія щодо прайскепів, тобто щодо обмеження експортної ціни російської нафти. Бо не назвеш серйозним рішення встановити таку межу для російських цін, яка цілком комфортна для бюджету держави-терориста. Росія нанесла вже колосальні збитки усім країнам світу свідомою дестабілізацією енергоринку, а світ ніяк не може наважитись на її справжнє енергетичне роззброєння. Це слабка позиція. І лише питання часу, коли все одно доведеться застосовувати сильніші інструменти. Шкода, що цей час буде втрачений. Логіка очевидна, якщо обмеження ціни російської нафти $60 замість, наприклад, 30, про які говорили, зокрема, Польща і країни Балтії, то російський бюджет отримає на рік близько $100 мільярдів. Ці гроші підуть не тільки на війну і не тільки на подальше спонсорування Росією інших терористичних режимів та організацій. Ці гроші підуть і на подальшу дестабілізацію якраз тих країн, які намагаються зараз уникнути серйозних рішень. Провів сьогодні нараду з очільниками нашого зовнішньополітичного блоку. Підсумували тиждень, готуємо нові заходи на грудень і січень. Дуже потужні заходи. Позиції України звучатиме, інтереси України будуть реалізовані попри все. І ще одне. Вчора я спілкувався зі студентами університетів. Університету Сковороди в Переяславі, Києво-Могилянської академії, Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. 3 інституції з багатьох, які бережуть пам'ять про Сковороду та й бережуть саму українськість. А сьогодні відвідав ще й виставку в Українському домі в Києві «Світ Сковороди». І це правильно, що у таких умовах, у такий рік по всій країні відбуваються заходи до 300-річчя Сковороди. Це правильно, що є сили, є енергія, щоб дбати про українське в усіх його проявах. Бо наша перемога здобувається силою зброї і силою духу, силою воїнів і силою народу, силою держави і силою культури, силою нашої єдності, нашого вміння працювати разом заради українських інтересів і вміння підтримати одне одного. Підтримати, бо ми українці, і сили одного цього аргументу має бути нам усім достатньо. Слава усім, хто воює за Україну, слава усім, хто працює заради нашої держави. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав життя за незалежність. Слава Україні!